Депутатська комісія з питань освіти, науки, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту, засобів масової інформації зібралися у малій залі виконавчого комітету. Головувала на засіданні Людмила Скороход. Першим питанням порядку денного було виділення коштів на матеріальну допомогу смілянам, що опинилися на простих життєвих обставинах. Серед них є один боєць, а той, який потребує коштів на лікування, та прості містяни, яким також конче необхідна матеріальна підтримка міської влади. Власне, фінансова підтримка потрібна усім відділам гуманітарної сфери. На сьогоднішній день у нас незабезпеченість по заробітній платі 19,9 мільйонів. Це всі три галузі. Окремо можу. Освіта в цілому і, значить, ну, можу сказати, освіту по школах, де субвенція. Значить, освіта школи, заробітна плата 4,862,7. Ну, давайте в мільйонах, ні, чи як? Давайте 4,8 мільйона. Енергоносії, значить, 0,9 мільйонів. Місцевий бюджет. Це садки, і всі. Значить, мільйон зарплата, 1,7 мільйона, енергоносії, ну, хай скажемо, 1 мільйон. Коштів не вистачає і медикам, і культпрацівникам. Комісією прийнято рішення звернутися у профільне міністерство з листами про субвенцію з державного бюджету. Порадували освітяни. Згідно планів, у наступному навчальному році учнів у школах побільшає. Порівняно з минулим роком учнів стане на 200 осіб більше. Тільки закладів дошкільних і позашкільні, і загальноосвітні школи залишається така, щороку у нас кількість дітей збільшується, наповнювання збільшується, але кількість класів ми на ту кількість не збільшуємо. Є перепрофілювання в дошкільних закладах з метою зменшення, не збільшення. Звичайно, хотілося б, щоб розвиток освіти був це і запровадження нових і інклюзивної освіти, інклюзивні класи, те, що вимагається для дітей з особливими потребами. Але в міру того фінансування ми залишаємо майже все те, що є. Культпрацівники міста звернулись з листом до депутатів у відповідь на наполегливу пропозицію міської влади перейти закладам культури на самостійний баланс. На це погодився лише колектив міського будинку культури. Інші заклади не готові власноруч розпоряджатись власними коштами. Про це, власне, і повідомили депутатську комісію листом. Депутати розглянули всі питання та прийняли виважені рішення, які далі будуть затверджуватись на сесії міської ради. Максим Дубінський, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовини».